Вітаю, глядачі парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Ми будемо говорити про дітей з інвалідністю. Гостем нашої студії є Микола Кулеба, уповноважений президента з прав людини. Пане Миколо, я вітаю вас у нашій студії. Вітаю. Згідно статистики, на сьогодні майже 2000 маленьких українців, які проживають в Україні, діти з інвалідністю. Це майже 2% дитячого населення країни із 8 мільйонів дітей. Ну і, власне, їх соціалізація – один із основних чинників життєдіяльності таких людей в українському суспільстві. Будемо говорити, власне, про це. І прошу подивитися сюжет на початку програми. Прошу режисера. Маргаритка така ж допитлива і весела, як і її однокласники. Має яскраві очі, лагідну усмішку, трохи ніяковіє перед камерою, але розповідає, які предмети у неї улюблені. Математику і письмо. У Маргарити у школі з'явилося багато друзів. Саме спілкування найбільше не вистачало дівчинці, допоки вона не пішла до школи. Ніка, Соня. Я вчора спілкувалася з Ксюшею. Ми друг другу спрашуємо, як у неї діла, як у мене діла. І дуже люблю з нею грати. Одразу і не зрозуміє, що у веселушки Маргарита є фізична вада. Дівчинка може рухатися лише з допомогою ходунків. Їх вона опанувала завдяки численним операціям, курсам реабілітації та щоденним тренуванням. При народженні ж лікарі взагалі не давали жодних шансів на життя. Ребенок родился очень тяжелый. Нам сказали, шансов нет на ее восстановление. У нас гидроцефалия – это когда ребенок рождается с крупной головой. У нас голова была на год-полтора ребенку, хотя она была маленькая. Спинномозговая грыжа, парализованная от пояса, низ совершенно у нее был парализованный. Из-за гидроцефалии искривление головы. У нас одного глаза не было, было сдавлено. С другой стороны, наоборот, нет, не было надбровной дуги, и глаз, наоборот, выпучивался. Когда это увидели в роддоме, сразу принесли документ о том, что пишите отказ, потому что это не ребенок, это чудо какое-то родилось. Утім, батьки не здавалися. Всі ці роки, не покладаючи сил і віри, робили все для одужання доньки. Соціалізація, на їхню думку, в цьому процесі – один з найважливіших чинників. Саме тому дівчинка час від часу відвідувала дитячий садок, а тепер вона – першокласниця Гнідинської загальноосвітньої школи, що поблизу Києва. Для вчителів бажання батьків віддати дівчинку до звичайної школи було своєрідним викликом. Однак знайшлися всі необхідні можливості, і учні, і їхні батьки проявили максимум розуміння та підтримки. Ми не акцентували на тому, що діти, дивіться, в нас є така дівчинка, з нею обережно, не збити її з ніг, бо їй важко ходити. Абсолютно не звучали таких речей, поки не днів через декілька. От діти молодшої школи питали вчителів, а ви знаєте, в нас така є дівчинка. Ну і відповідно на це фраза вчителя про те, що дівчинка як дівчинка, давайте їй будемо допомагати. Маргарита дуже хоче вчитися і дуже хоче подолати свою хворобу. Діти дуже активні, вони всі боялися, щоб ніхто її там не зацепив, щоб не цей, але вони її дуже полюбили, вони всі їй допомагають. І хлопці особливо. Бували навіть такі випадки, коли вони билися за те, щоб хто перший до неї підійде, подасть їй портфель чи там ходунки подасть. Вона цікава, багато вона знає, ділиться інформацією на уроці і ділиться з дітьми. І діти не тільки в класі, але й інші діти з інших класів, так, вони приходили до неї знайомитися, тобто в неї друзі, можна сказати, по всій школі. Спеціально для дівчинки був обладнаний окремий туалет. У школі з нею постійно знаходиться асистент учителя. Не вистачає лише пандуса біля центрального входу до навчального закладу. І хоча Марго, так по-дружньому її називають однокласники, вчиться тільки перший рік в школі, ці кілька місяців уже показали перспективність та успішність інклюзивного навчально-розвивального напрямку. Сама дівчинка у школі стала відчувати себе звичайною людиною, отримала впевненість і освоїла навчальну програму. А її однокласники вчаться бути співпереживаючими та добрими поряд з такою особливою дитиною. На державному рівні поки ж перспектива запровадження інклюзії обговорюється у владних кабінетах. Тисячі діток мріють змінити спеціально облаштовані інтернати на прості шкільні класи та коридори. Отже, пане Миколо, давайте продовжимо розмову у нашій студії. Скільки сьогодні таких діток, які би могли інклюзивно навчатися, мають таке бажання? Десятки тисяч. Сьогодні 151 тисячі, які сьогодні в Україні, дітей. На індивідуальній формі навчання, тобто вдома, 55 тисяч, але вони вимушені бути вдома, тому що вони не можуть, або школа сьогодні не готова, і ми поговоримо, чому не готова ще пізніше прийняти таких дітей. Більше 40 тисяч таких дітей навчається в інтернатних закладах.
І всього 7 тисяч дітей, які навчаються в інклюзивних і спеціальних класах. В принципі, ми подивилися сюжет про Маргаритку, вона якраз і належить до цих 7 тисяч, яким пощастило навчатися так. У звичайних умовах. Ми побачили, наскільки дітям це допомагає і розкритися, відкритися, і загалом відчувати себе звичайною дитиною. Знаєте, я от сьогодні суспільство ще не готове прийняти людей з інвалідністю, тому що нас цьому не навчали. Нас, дорослих людей, в дитячому віці не навчали, як правильно ставитися до таких людей. Тобто саме ставлення українців до таких дітей. Сьогодні з тих досліджень, які ми маємо, всього 17-20%, тобто один з п'яти українців, який готовий впустити в своє середовище, в спілкування людину з інвалідністю. Але я більш ніж впевнений, що ті діти, які сьогодні ми бачили в класі у Маргарити, вони виростуть вже іншими. Тобто вони виростуть вже з усвідомленням того, що це нормальна дитина, що це нормальна людина, що може спілкуватися, що це нормальні люди, просто є, ну, є серед нас різні. Ви жінка, я чоловік. У вас волосся такого кольору, у мене такого кольору. Так само і дитина. Є така дитина, а є така дитина. Ми не маємо ставитись... Тобто ми не повинні акцентувати на цьому увагу. Однозначно. Ми просто маємо сприймати як людину. От, але хто навчить наших дітей? Якщо ми кажемо сьогодні, що перед тим, як пустити цих дітей до школи, ми маємо підготувати наших дітей. Як це? Що, по телевізору показувати? Чи манекени робити дітей з інвалідністю і показувати? Ми маємо впустити цих дітей. Ми маємо пристосувати середовище, в тому числі і архітектуру приміщень, і довкілля, для того, щоб людина або дитина з інвалідністю почувалася себе так, як звичайна інша людина. От дивіться, із 40 тисяч, які навчаються вдома, тільки 7 тисяч можуть отримувати інклюзивну освіту? Ні. 55 тисяч навчаються вдома, 40, більше 40 тисяч навчаються в інтернатах, угу. І тільки 7 навчаються в школах. В інклюзії з цих 7 тільки 2 тисячі, ну трошки більше 2 тисяч. Інші це в спеціальних класах. Що стоїть на заваді? В чому проблема на сьогодні? Ну дивіться, навіть з цього сюжету. Да, от Маргарита, що відбувалося з нею? Непроста дитина, але дитина, яка хоче контактувати з іншими дітьми. Батьки, які вкладали в цю дитину для того, щоб дитина просто не сиділа вдома, прийшли на комісію ПМПК, там, як вони кажуть, пройшли екзамен, да, тому що для них це екзамен, дійсно. І комісія сказала, ну, вибирайте, чи інтернат, чи школа. Батьки казали, тільки школа, ніякого інтернату. Ми не хочемо, щоб ні вдома, ні в інтернаті була. Батьки пішли в село, і я хочу подякувати тому директору школи, яка сказала, да, ми готові, але ж у нас не пристосовано нічого. Асистента вчителя немає, пандусу немає, туалету немає. Батько сказав, не проблема. Він винайняв асистента вчителя, жінку, яка просто приходить з дитиною. Він винайняв, а він зробить пандус, сказав, що я знайду людей, які зроблять пандус, але школа дала туалет. Що сьогодні заважає на державному рівні? Оце наш діалог сьогодні з Міністерством фінансів, з Міністерством освіти. Адже не усіх батьків, в яких діти з інвалідністю, дивіться, є така можливість. Сьогодні держава витрачає на дитину з інвалідністю в закладі, в інтернаті, близько там 50-60 тисяч на рік. 50-60 тисяч на рік. Тобто це більше, ніж 5 тисяч гривень на місяць. Тобто ці гроші можна було б спрямувати і створити умови належні в школі? Все. На пандуси, на асистента вчителя, на туалет і все. От стоїть так питання сьогодні в державі? Піднімається сьогодні це питання? Сьогодні президент підписав розпорядження про створення робочої групи по реформуванню інтернатних закладів. І ми збираємось спільно з Мінсоцполітики, Міністерством освіти, охорони здоров'я, Міністерством фінансів і іншими дотичними міністерствами. І в цих експертних групах ми саме сьогодні говоримо про створення механізмів. Мінфін готовий, Міносвіти готовий. Сьогодні, завтра, вчора збиралися. Тобто ми маємо все зробити, щоб в травні місяці покласти на стіл президенту пропозиції стосовно внесення змін до законодавства. Більше того скажу, що сьогодні дружина президента переймається саме цими питаннями. Пріоритет її діяльності – саме допомога дітям з інвалідністю і створення належних умов на рівні школи, на рівні села, міста і так далі. Тобто сьогодні ми і з нею обговорюємо ці питання, і вона спілкується сьогодні із громадськими організаціями, із представниками влади. І робить... Тобто відповідні умови повинні бути створені, мова тут йде про всі школи, як і там, в столиці, в великих містах, так і в звичайних селах маленьких. Всі школи, от будь ласка, звичайне село і змогло вирішити проблему.
Тобто, ну, але... А скільки, от, згідно статистики, чи є у вас така статистика, в Україні обладнано таких шкіл для дітей з інвалідністю? Дивіться, з тих майже 18 тисяч шкіл, які є, тільки 91 школа має доступ дитини з проблемами опорно-рухового апарату до другого поверху. Уявіть собі, 90 шкіл з 18 тисяч. Тобто це взагалі нічого. Якщо говорити доступ до першого поверху, то десь 25%, тобто одна з чотирьох шкіл, навіть не мають доступу до першого поверху. Тобто, ну, візочник, дитина, не може туди доїхати. От ми це маємо змінити. Але знову ж таки, ми маємо перерозподілити сьогодні ті кошти, які мільярдами витрачаються на систему інституційного догляду. Для того, щоб надати можливість дитині ходити до школи. Бо всі сьогодні бояться, ви знаєте, що робить? От як тільки президент заявив, давайте спробуємо реформувати заклади. Що роблять сьогодні заклади? Підмовляють сьогодні батьків, що не погоджуються з цим. Ви що? Це ж все. Це дитину відправлять додому і нічого дитині не дадуть. Я хочу звернутися до усіх, хто так каже. Будь ласка, не панікуйте. Ніхто не збирається сьогодні закривати інтернати. Ми говоримо про створення належних умов на рівні місця проживання дитини, щоб дитина не жила в інтернаті за 100 кілометрів, а жила вдома і ходила до школи. І все, ми про це говоримо. От, власне, як вирішити питання, хто дитину цю буде водити до школи? Батьки, спеціальний вчитель, спеціальний асистент? Як це робиться за кордоном? Є транспорт, і ми говоримо, що має бути придбаний транспорт. Ми обговорюємо сьогодні з Міністерством освіти, що поки що оці опорні школи, які вони готують, да, по селах, по районах, щоб на базі цих опорних шкіл поки що зробити інклюзію, починати з цього, ми не говоримо всі зразу, ні, починати з цього, для того, щоб пристосувати класи, вхід, туалети, да, поступово, і транспорт. Приїхав транспорт, забрав, привіз, відвіз. Так, як це працює всюди в цивілізованому світі. І не потрібно цього боятися. Ну, тому що якщо ми говоримо, що ми європейська країна, слухайте, ну так давайте вже, ну хоча б принаймні думати по-європейськи, не кажучи вже робити. Тому що, ну, потрібно це робити, щоб дитинка могла жити в сім'ї. Ніколи дитина в закладі не почуватиметься себе, ну, спокійно, нормально і нормально розвиватися. Це ми маємо як суспільство запам'ятати. Тому що багато сьогодні людей в суспільстві думають, ну так що, якщо от сім'ї немає чим нагодувати, то краще хай в інтернаті. Ні, краще ми допоможемо нагодувати дитину в сім'ї і допоможемо сім'ї, ніж забезпечимо прекрасні умови в інтернатах, хоча прекрасні вони тільки на папері. Ну, зрозуміло. Пане Миколо, ну, головна проблема на сьогодні залишається проблема бар'єрності все ж таки. От під'їзд до школи, ви кажете, тільки 20 шкільних закладів, по суті, можуть приймати дитину хоча б до першого поверху, візочник дитина може заїхати. Тільки, ні, 70%. 70% закладів є доступ до першого поверху, там близько 30% немає. Тому до першого поверху більш-менш. Але, знову ж таки, це що, питання обладнати пандус? Це такі великі гроші. Це хіба питання окремий туалет для дитини? Або, да? Це ж не взагалі не ті гроші. Просто самий головний бар'єр сьогодні – це отут. Це в голові. Це навіть не в школі. Це в голові у дорослих людей. Тому що діти, як ми бачимо, вони готові до того, щоб сприйняти цю дитину, як тільки така дитина прийде. Але дорослі бояться сьогодні. А як? Навіть не пандусу бояться. Бояться того, а як інші батьки сприймуть це вчителі? А батьки кажуть, а як вчителі там сприймуть чи зможуть? Я розумію, що є об'єктивні причини, там, де немає додаткового цього вчителя, і не всі батьки зможуть найняти цього додаткового вчителя. І оце те, що має забезпечити держава, роблячи перерозподіл коштів. Ці кошти є в бюджеті. Просто треба програми, і ми сьогодні це обговорюємо, щоб були створені коефіцієнти в залежності від того, яке захворювання, щоб в школу з дитиною прийшли ці гроші. Сьогодні не хочу, щоб піднімався ажіотаж стосовно закриття закладів. Я ще раз говорю, ми не кажемо про закриття закладів от зараз. Так, коли будуть створені умови, поступово будуть ці заклади реформовані. У нас є дуже багато, скажімо, брак інших послуг, які можуть бути створені на базі цих закладів. Наведу приклад. Будинки дитини для маленьких дітей, для сиріт. І вчора ми вели розмову з Міністерством охорони здоров'я. Що можна створити замість цих будинків дитини, які сьогодні приймають сиріт, але ж сиріт там менше половини вже.
А інші діти з сімей в складних життєвих обставинах. Мама народила, пішла, здала дитину на півроку, на рік, на два року і пішла собі. Слухайте, ми маємо підтримати цю маму. Якщо нема де проживати, тимчасове житло. Якщо нема чим годувати, підтримати на рівні годування. Тому що будинок дитини для держави коштує 15 тисяч гривень на місяць. А він може бути, саме там може бути створені реабілітаційні послуги, да, для батьківських дітей. Якщо потрібна реабілітація дитини з інвалідністю, прийди і отримай. Ти можеш лягти туди з дитиною, тебе навчать, як опікуватися дитиною, центр раннього втручання і паліативна допомога. Тобто ніхто не збирається закривати ці заклади, ні, просто переформатування їх в іншому напрямку вони будуть звісно, працювати. Звісно, тому що сьогодні великий брак соціальних послуг. Сьогодні ці заклади мають бути переорієнтовані на надання соціальних послуг. Тому, будь ласка, можливо, хтось і закриється з якихось закладів. Але ми говоримо про це, ми не говоримо, або ми не вимірюємо ці зміни закладами. Ми вимірюємо саме дітьми. От стосовно закладів, ми говоримо зараз про школу, а як бути із дитячими, із садочками, теж звичайними? Те ж саме. І більше ще уваги треба приділити садочку, щоб дитина вже на рівні садочку, саме в дошкільній освіті, вже була пристосована до того, до соціуму дитячого, для того, щоб піти до школи. А далі пристосовувати школу. Тобто все робити поступово. Пан Микола, а от чи потрібно працювати з дітьми, в який колектив, от колектив дітей, в їхній колектив приходить дитина з інвалідністю? Чи потрібно щось пояснювати таким дітям? Чи вони самі вже самого початку розуміють, як реагувати на таких дітей, як вести себе з такими дітьми? Скажу вам відверто, діти швидше розуміють, ніж дорослі, і швидше сприймають. Звісно ж, з дітьми треба працювати, але перш за все треба працювати з персоналом шкіл, з вчителями. Тобто, якщо вчитель буде навчений, як діяти в цьому випадку, повірте, вчителька, як і в даному сюжеті, знайде ті слова для дітей, які будуть ключовими, які просто змінять ставлення дітей до дітей з інвалідністю. Все. Тобто це завдання вчителя – навчити дітей. І от нам треба навчити вчителів, тому що я розумію, що багато з них не стикалися з такими проблемами. І я з власного досвіду, навіть в школі, коли я навчався, навіть зараз мені пише однокласник, який був дитиною з інвалідністю, і каже: «Микола, пригадай, як наді мною сміялися, як вчителі наді мною сміялися». І ця образа в нього залишається до сих пір. Він цю образу тримає все своє життя, як вчителі над ним насміхалися. І ми не маємо цього допустити. Тому вчителів треба навчати, і чітка відповідальність учителя саме за те, що вона робить. І це стосується не тільки дітей з інвалідністю, це стосується всіх інших дітей. Ми ж бачимо сьогодні гучні скандали, де вчителі там б'ють дітей, де ставлять на коліна і так далі. Це неприпустимо. Тому вчителів не тільки цьому потрібно навчати, а багато чому іншому. Тобто сьогодні потрібно насамперед вирішувати от питання фінансування, власне, дитини, перебування її у навчальному закладі, чи то садочок, чи то школа. Так. Наскільки потрібно часу для того, щоб прорахувати і ці перерахунки зробити? От, чи можемо ми говорити про те, що уже навчальний рік 2017 року відкриє двері для більшої кількості дітей з інвалідністю? Принаймні, так плануємо. Мені б дуже цього хотілося, і я не знаю, що може стати на заваді. На заваді може стати тільки небажання людей, які за це відповідають. Сьогодні є позиція Міністерства освіти, конструктивна, нормальна, вони готові до змін. Є позиція Міністерства фінансів, які також готові переглянути механізми. Треба покласти в травні місяці на стіл пропозиції президенту. Треба, щоб були розроблені ці стандарти, стандарт інклюзивної школи і інші, які необхідні, стандарт фінансування, да, механізми, які дозволять перерозподіляти ці кошти. І все. І це питання вже може вирішуватись з наступного року. Тобто, по суті, фінансування цих навчальних закладів, де мають перебувати такі діти, навчатися. Так. Навчальні програми для вчителів і підготовка шкіл. Все. Тобто три речі – це основні речі, які потрібно сьогодні зробити для того, щоб з наступного року, навчального року, навіть цього наступного навчального року вже можна робити зміни. Вже можна робити. Звісно, що сьогодні навіть є програми на рівні Міністерства освіти, але, на жаль, там немає достатньо фінансування. Там є коефіцієнт, але він невеличкий, і сьогодні школа не зацікавлена прийняти дитину з інвалідністю, тому що в них недостатньо буде коштів для того, щоб винаймати асистента, вчителя, щоб транспортом можна було забезпечити, якісь капітальні ремонти зробити. Але, ви знаєте, звертаюсь до усіх дорослих.
це питання життя і смерті дітей. Це не питання того, що нам щось зручно, а щось незручно. Чи можемо ми робити, чи не можемо. Ми повинні, ми зобов'язані це зробити. Тому що, от саме, знаєте, всі погоджуються з тим, що це турбує сьогодні тих, у кого така дитина. От якщо в тебе є така дитина, то ти щось вже робиш. Ну от ми маємо зрозуміти, якщо ми дійсно нормальне суспільство, ну в усіх сенсах цього слова нормальне, то ну про кого ж турбуватись тоді? Якщо не про дітей, а якщо про дітей, то про самих незахищених. Самі незахищені – це сьогодні діти-сироти, діти з інвалідністю, діти малозабезпечені. Тобто ми маємо сьогодні про них подбати. Не подбаємо про них, ми можемо тільки мріяти про нову державу, ми можемо мріяти про Україну сильну, заможню. Це тільки мрії. Ці мрії можуть здійснитись тільки якщо ми вкладемо як дорослі в дітей, а ці діти побудують цю країну. Все. Іншої формули немає. Дякую за розмову. Микола Кулеба, уповноважений президента з прав дитини, був справ людини, був гостем нашої студії. Дитини. Перепрошую. Дякую, що ви були з нами. До зустрічі в ефірі. Дякую.